Годину автомобілем по лісній дорозі ви потрапляєте на піший туристичний маршрут, який веде до озера Бребенескул. Відрізняється воно від всіх інших високогірних озер тим, що знаходиться найвище, а саме на висоті 1798 метрів над рівнем моря. На жаль, людський слід можна побачити і тут. Це проявляється в смітті, яке розкидано довкола озера, а також національний тризуб, який можна побачити на схилі гори, викладений з каменю. По сміттю довкола озера можна й побачити, що до нього навідується чимало людей. Є й такі сміливці, що залишаються біля озера на ніч. Серед таких і Аріна. Вона разом із чоловіком вдруге в Карпатах і не може намилуватись красою тутешньої природи. Другий мій похід, насправді другий взагалі похід, а з Чорногорою теж другий. Ну, я вирішила почати з Чорногори. Минулого разу ми ходили від Петроса, Говерли, і тоді ми хотіли йти до Бребенескула, тому що тут дуже красиво, але не дійшли через погодні умови, лишились на Несамовитому і поверталися на Заросляк. А цього разу я вирішила і Піпіван вже відвідати, сходження здійснити на нього, і дійти до Бребенескула. Мабуть, це найвища точка, де я була. І найдовший шлях вгору, який я долала в своєму житті. Озеро таке бачу вперше, ну бачила Синевір, але це абсолютно інша природа, інші гори. І, ну, скажімо, думала, що дійду, і то буде мій фініш, я більше не зможу рухатися, але ти заходиш, і друге дихання відкривається, коли бачиш конкретне озеро, ти бачиш, досяг цілі. Дивитись на саме озеро можна вічність, кажуть туристи. Його кришталево чиста вода так і манить до себе. І є навіть такі сміливці, які попри шквальний вітер та низьку температуру вирішують скупатися у його водах. На такій висоті в гірському озері перший раз. Взагалі на Кавказі купалася, ще коли мала була. А так кожен рік пірнаю в прорубь, коли морозно і вода супер. Взагалі, звісно, краса така, не можна порівняти. Це така вода гірська, вона ж живить, здоров'я. Треба купатися, ходити в гори, треба в походи ходити. Тоді буде здоров'я. Як розповідають лісівники, озеро знаходиться на південно-західному схилі Чорногірського хребта, по якому проходить закарпатський туристичний шлях Карпатського біосферного заповідника. Якщо подивитись на озеро з гір, які його оточують, форма озера дуже нагадує праву стопу людини. Це одне з найвисокогірніших озер в Карпатах. І сюди проходить маршрут, недалеко звідси проходить хребтом Закарпатський туристичний шлях. До нього можна добратися як із хребта, який ділить Закарпатську і Івано-Франківську область, це Закарпатський туристичний шлях, це є хребет Чорногора. Ну, можна також добратися із найближчих сіл, куди тече вода з озера Бребенескул, потік. Найбільша глибина озера становить близько 10 метрів. Місцеві та туристи, захоплюючись чистотою води, без жодних вагань використовують її як питну. Однак, на жаль, людський фактор відіграє і тут вирішальну роль. Сміття довкола озера, зміна рельєфу від наметових містечок та вирубані сосни для розпалювання вогнища не з найкращого боку показує мальовничий куточок природи.